Євгенія Омельчук, 9 рік, розслідує загибель сина. Прокуратура, міліція, а нині поліція не лише не допомагає, якраз навпаки. Докладають зусиль, аби вести слідство хибним шляхом. Підтасовують факти, роблять липові експертизи, за всяку ціну затягують розслідування. Не хочуть бачити очевидних фактів. Ігнорують висновки експертів, котрі їх не влаштовують. Ви дивитесь «Тіні забутих злочинів»? З вами Михайло Жила. Несправний трактор, відсутність досвіду, ємність, котра майже у 5 разів перевищувала вагу транспортного засобу. Ось далеко не повний перелік тих факторів, котрі призвели до смерті людини. 5 липня 2008 року стався нещасний випадок з моїм сином. Він пішов на роботу, йому в той день було не працювати, він тільки пішов перечіплювати агрегати. Ну, його заставили возити бочкою воду з села Коськова у село Лотівку для обробітку зернових. І він приїхав ще в день. Десь вже після обіду він приїхав, вийшов з трактора, то в мене була ця моя плім'янниця, вийшла, ще з ним пошуткувала і поговорила. І він прийшов, поїв і поїхав, і я його більш не побачила. Мені десь біля 7-ї години дали знати, що ваш син лежить, трактор на ньому в ставку в Лотівському. Я поїхала, ще той трактор лежав, бочка лежала з водою в воді. І трактор той лежав, трактора знімали вже при мені, сина витягнули при мені. Жінка звинувачує у смерті сина посадових осіб товариства. І таке сталося з вини з тих працівників. Вони не мали права його посадити через те, що в нього тільки 2 місяці було стажу на такому транспорті. І там не було гальмів до чого, бо там ті гальма всі були позаглушувані, там гальм не було до чого вчепити, і ті гальма не, навіть би, хоч би було, то вони гальма з тієї бочки не підходили б до, треба те 150, так як там описано у документах Київський інститут. А в акті нещасного випадку, як мені вручили, я зразу не звернула уваги. Після звернула увагу, що там написано, що номер трактора записаний, який прийшов техогляд. А як перекидаю на другий листок, дивлюсь, син вже сів зовсім другий номер трактора, і цей другий номер трактора так і фігурував до кінця. Євгенія Іванівна стала добиватися правди. Зібралася комісія друга, переписали другу акта і сказали, що цього викинь, а цей буде дійсний. Ні, отдай назад. Я сказала, що я не віддам, хай в мене буде на руках цей акт. У мене цей акт є зараз на руках, у мене є акт той другий. Далі більше. Свою провину відповідальні особи вирішили скинути на загиблого. Згідно висновку судово-медичної експертизи, у крові Григорія Тихонюка виявили 3,2 проміли алкоголю, у сечі 4,3 проміли. При такій дозі спиртного чоловік не міг би навіть стояти на ногах. Але численні свідки, котрі бачили Григорія незадовго до смерті, твердять, чоловік був тверезий. В той день я його бачила дважди, і я п'яного його не бачила. Останній раз я його бачила в день смерті, буквально за годину. І як ви думаєте, я б дала свою дитину з ним покататися, якби ж він був п'яний? Він виїжджав від матері, а малий, ми общалися до цього раніше, а малий попросився до нього, дядя Ріша каже, можна мені прокататися з вами? І він до мене каже, ну що, я провезу його, да, він підвіз його сюди, потім ще син попросився далі, і він підвіз його аж туди до башні. Я потім велосипедом поїхала, його звідти забрала, він там наливав воду. Також свідки твердять, у 14-тонної бочки не було гальм. Подивився на з'єднання проводів від цього. І він ще мені каже, куди ж ти цю бочку, каже, таким маленьким трактором тягнеш. Мій чоловік до нього, він проїздив 25 років на машині. Він каже, тут же ж немає в трактора воздушних тормозів. Як ти, каже, можеш, як ти, каже, тормозиш? А він каже, ну якось так. Так, він був такий, він був спокійний, він робив те, що йому скажуть. От це, що я ж кажу, що він нього ще перепитав за ці воздушні тормоза. А шланги з прицепа, з цієї бочки, прямо так от висіли біля цього поручня. Гриша під'їхав до мене, каже, спросив дідюля, що у вас там діла. Каже, давай так і так, розбилась машина. Ми з ним пообщались, поговорили. І в це время він взяв моєго пацана маленького, взяв, каже, може я його покатаю? Каже, дай, каже, Гриша, так смотри, по нього, вроде нормальний пацан, мови немає. Він вирішив взяти його і
покатать его. Трактор был маленький, ЮМЗе. А бочка? А бочка была, ну, для Т-150 она была, да, для него уже значена. Она была без тормозов. Потому что если в тракторе есть воздух, он может потянуть эту бочку. А если в прицепах, там идет жидкостная система. И в связи с тем, что это не было жидкости, а это было воздушное. Пацан пытался переключаться, но ему эта коробка не дала переключаться, и его потянуло вниз. Тамара Колесниченко спілкувалася з Григорієм за годину до смерті. Розмовляли на відстані витягнутої руки. Запаху спиртного не чула. Вот так, як з вами. В нього, від нього був чутний запах спиртного? Ні, він насчет цього він ніколи не пив горілки, якщо я за руль сідав. Він все время був трезвий. Він поїв, вийшов, каже, ну все, мені треба їхати побистренько. Каже, а ти куди? Каже, от, заправляюся, воду вожу. Перед тим, як сісти за кермо, Григорій, щонайменше як за добу, не вживав спиртного. Була гулянка, і він каже, ні, завтра на роботу, він ще тут навіть працював, в селі. Каже, ні, за руль я не сідаю. На вимогу Євгенії Омельчук покази свідків не лише не бралися до уваги, їх навіть не опитали. У поліції цю справу коментують неохоче. Слідчий по справі загибелі тракториста саме перебував у відпустці. Віддуватися довелось іншому слідчому, котрий не володіє усіма деталями. Поліцейський зателефонував колезі. Однак той відмовився прийти та прокоментувати, адже питання були досить незручні. Також 5.07.2008 близько 8 годин 15 хвилин тракторист-машиніст Тихонюк Григорій Ростиславович, маючи стаж менше 2 років, працюючи в Толдова 2003, зареєстрований за адресою село 4 Бакишківського району на стоянці сільськогосподарської техніки в селі Маківці, отримав усну вказівку відтранспортувати колісним трактором технічний стан, якого не відповідає вимогам нормативно-правових актів з охорони праці і промислової безпеки з несправною гальмівною системою. Ємкість для води в селі Литівка близько 17 годин 15 хвилин. Тихонюк не справився з керуванням, чим допустив зупинку та неконтрольований рух назад, внаслідок чого задньою частиною ємність з'їхала в став, де транспортний засіб притиснув Тихонюка до дна водоймища, що спричинило смерть водія на місці події, яка настала від механічної асфіксії. На думку заявниці 5.07.2008 посадові особи Товливади 2003 через неналежне виконання своїх службових обов'язків та через несумнівне ставлення до них випустили на лінію переобладнаний трактор, який не відповідав вимогам законодавства про охорону праці, внаслідок чого загинув її син Тихонюк, який 5.07.2008 керував трактором. Вказане кримінальне провадження розслідується слідчим Колесником Андрієм Володимировичем, який на даний час перебуває у відпустці. На даний час кримінальне провадження знаходиться в Подільському експертно-технічному центрі в місті Хмельницькому. Там призначена експертиза технічного стану транспортного засобу. В жовтні місяці призначена. Матеріали кримінального провадження також знаходяться там. Орієнтовний срок виконання експертизи – березень 2017 року. Наскільки мені відомо, після проведеної експертизи буде вирішитись питання про повідомлення винним особам про підозру. ЮМЗ у народі називають білорусом – Мінський тракторний завод. Вагою трохи більше 3 тонн. Порожня бочка, яку доручили транспортувати – 4 тонни, плюс 10 тонн води. На бочці повітряні гальма, у білоруса – рідинні. Тракторець бочку потягне. Однак на підйомі вона стає неконтрольованою. Відповідальні особи товариства не могли б цього не знати. На підйомі бочка з'їхала на траву, потягнувши за собою трактор. У результаті перекидання з 3-метрового обриву у ставок. Тракторист вистрибнув. Однак його накрило трактором. Чоловік загинув від механічної асфіксії. Захлинувся мулом. Попередній слідчий, переклавши з російської мови на українську абревіатуру бочки РЖТ-10, чомусь отримав МЖТ-Ф6. Ніби дрібниця. Однак ця бочка легша на 4 тонни. Який тип бочки, то він не дав. То я даю до суботника. Представила, що дайте мені, що вам дали, який запит. Мені ж прийшло відповідь. На що вам? Воно вас не інтересує. Як? Мене не інтересує. А кого ж? Всі бачили, що не п'яний. І я бачила, що не п'яний. І були ці всякі бумажки, він що не п'яний, вже зробили, вже написали, що п'яний. Вже все, вже п'яний. Тепер ще бочку перемінили вже. Сам кажу, як це так, РЖТ-10, я отримав, що МЖТ-6. Яка на українську, на, ну так, да, то по-русски, а я на українську. На даний час
справу відправили на експертизу. Уже четверту у цій справі. На даний час кримінальне провадження знаходиться в Подільському експертно-технічному центрі в місті Хмельницькому. Там призначена експертиза технічного стану транспортного засобу. Орієнтовний срок виконання експертизи – березень 2017 року. А що там має досліджувати, коли трактор вже розібрали по агрегатну? Цікавий висновок однієї з численних експертиз, де на одній сторінці вказаний номер трактору, який проходив техогляд, а на іншій фігурує вже зовсім інший номер. Прокуратура лише руками розводить, а на усі незручні запитання відповідає завченими фразами. Ну, на сьогоднішній день сказати конкретну дату прийняття якогось рішення у вашому кримінальному провадженні не являється можливим. На сьогодні призначена експертиза, це технічна експертиза транспорту, яка повинна надати відповіді на всі ті питання, які виникли в ході проведення досудового розслідування. Усі експертизи і усі матеріали, які зібрані під час досудового розслідування, вони будуть оцінюватися по прийнятті рішення по завершенню досудового розслідування, вони будуть оцінюватися в комплексі. Не одна експертиза, не один висновок експерта, не будь-яка інша процесуальна слідча дія, вона не буде не врахована у кримінальному провадженні. Сьогодні в дійсності виникла необхідність в проведенні такої експертизи, яка призначена і триває. Щоправда, така відповідь не задовольнила Євгенію Омельчук. А дивіться, мені показує МЖТ-6Ф. Де воно взялося, я не знаю. На звернення пані Євгенії судово-медична експертиза видала акти на дослідження алкоголю у крові загиблого під трьома різними номерами. Здається, тільки сліпий не може бачити усіх невідповідальностей. Наразі у справі призначена чергова експертиза транспортного засобу, а фактично розібраного на запчастини трактора. Але не дивлячись на усі затягування слідства, жінка й надалі добивається правди. З вами був Михайло Жила. Бережіть себе.